Рівненський міський суд виніс вирок учасника міжрегіональної злочинної групи, яка спеціалізувалась на крадіжках автотранспорту. Вирок уже набрав законної сили, розповів прокурор Рівненської області Василь Присяжнюк. На лаві підсудних опинились 8 чоловіків. Це активні учасники групи. Нагадаємо, їх затримали у березні 2009 року. Затримання проводили оперативники обласного управління міліції. Одночасно в Рівному, Волинській, Сумській та Закарпатській областях. Організатор, йому 42 роки, Олег, уродженець Білорусі, зареєстрований на території Конотопа Сумської області, проживав на території Рівенщини, в Рівному. Він раніше притягувався до відповідальності двічі, організатор по крадіжках, і стаття 290 Кримінального кодексу України, тобто використання, розкомплектування транспортних засобів. На даний час, я думаю, що рано говорити ще про кваліфікацію, тому що це організована злочинна група, а можливо в перспективі і злочинна організація, тому що там всі ознаки є того, що вони діяли чітко, зухвало, використовуючи всі методи конспірації і всі засоби, які використовували свої злочинні діяльності, дають можливість кваліфікувати, що це була чітко сформована, організована злочинна група, можливо, організація. Затримана група діяла протягом 4 років на території Києва, Рівненської, Волинської, Сумської та Закарпатської областей. А одна машина була викрадена навіть у Франції, встановили правоохоронці. Під час обшуків у гаражах, де зловмисники переховували викрадені автомобілі, оперативники знайшли 25 одиниць автотранспорту. Вилучено знаряддя, яким вони вскривали гаражі, а також сканери, яким сканували сигналізацію до автомобілів, знаряддя злому замків запалювання, а також інші речі, які використовували в своїй злочинній діяльності. Вину підсудних прокурори довели. Загалом у справі 16 потерпілих, яким завдали збитків на понад 1,5 мільйона гривень. Частину цих грошей підсудні вже повернули, розповіли в прокуратурі. Було 16 потерпілих, сума збитків там 1,6 мільйона гривень. По позовах 5 людей вже відшкодовано людям більше 1,5 мільйона гривень. Вони в судовому засіданні заявили клопотання, що їх жорстко не карати, але прокурори діяли і суд поступив правильно, так що дав їм позбавлення волі. Організатор злочинної групи Олег Однодворець проведе за ґратами 4,5 роки. Також у нього конфіскували належне майно. 4 його спільники також відправляться до в'язниці на терміни від 3 до 3,5 років, також з конфіскацією майна. Ще 3 підсудних залишаться на волі. Їм обмежили волю та дали іспитовий термін. Закінчено судовий розгляд, вирок вступив в законну силу. Організатору суду приділив міру покарання 4,6 роки позбавлення волі, 5 членам угрупування позбавлення волі, також 3, там 8 членів групи, 3 членам групи не позбавлення, міра покарання не пов'язана з позбавленням волі.